А ну як ти здоровайся, покажи. Ти що на роботі сьогодні не був? Зайде буде. Напіздялись ще раніше, що гад. А ти був, або був? Був. На роботі ми? Грузили краном, ти що? Багато? Піздец. А там? Да. І ти погоди? Да. Я би зараз буду. Прицепи піднімав, йоп. Піздець. А що ти вчора там робив? Сидя. Згодьба і до моїм. Так що ти робив вчора там? Генда. Я пізде. Це що, Генда проводиш? Та ні. Ну а що купуємо зараз? Хто? Ага. Хуйок є, машинку купив. А ти собі що не покупаєш? Аби бухали, баба умала. Ти! Габата була. Помню, ага. Ти! Ні, сука, біжи, блядь. Блядь. Єбу, блядь. Поняв. Гена, щас вачку бутылку. А він купя, машинку купя. А ти? А? А ти? А я чайник, я.